Який зараз рік? 1941. Який сьогодні день? Середа, здається. Дуже добре. А тепер так чи ні? Ви читаєте думки? Заходьте і побачите одну з таємниць Всесвіту! Я дам тобі світи все, що в ньому. Що ти маєш на увазі? У нас вистава читання думок. Тут є жінка, Абігейл. Господи. Навчи мене. Навчити? Кожен має свої тіні з минулого. Ще й нахабний. А якби я сказав, що придумав номер для нас на двох? Скажіть, що це за предмет? Кишеньковий годинник. Я правий. Майстер Стентон, можете назвати? Можна мені? Що всередині сумочки? Маленький пістолет. Вас читати легше, ніж здається, леді. Ви теж хитрі. Ми однакові. Якщо ви допоможете, ми могли б непогано заробити. Ми майже не знайомі. О, я знаю. Ви гнила. І я знаю це тому, що... саме гнилий. Це не ярмаркові хитрощі. Якщо ви послизнетесь, ми обоє впадемо. Ми зустрічали шаромижників у минулому. Розібралися. Що ти накоїв, Стент? Що ти це зробив? Часом межі не видно, доки не перетнеш її. Не ти дуриш людей. Люди дурять себе.